Превенція в суспільстві і церкві, захист дітей від насильства. З такою метою до Івано-Франківська прибули працівники Центру гідності дитини Львівського католицького університету. Вони пропагують формування безпечного середовища для дітей різного віку. Будь-яка значна травма, отримана в дитинстві, зазначають організатори, може мати величезний вплив на життя людини в дорослому віці. Батькам варто знати про довіру дитини до дорослих, про ставлення до власного тіла, варто частіше цікавитися внутрішнім світом малят. Просвітницький центр працює не тільки у Львові, а й в Тернополі та Івано-Франківську. Завдання його волонтерів – донести до вчителів, медиків, правоохоронців право дитини на захист, особливо від сексуальних посягань. Ми маємо всього лише 300 випадків зареєстрованих у поліції за минулий рік. Водночас ми маємо 2000 дзвінків на гарячу лінію дітей, теж стосовно сексуальних зловживань. І водночас ми маємо 12,5 мільйонів вилучених порнографічних матеріалів за участі дітей, які виготовлені в Україні. І якщо просто ці 12,5 мільйонів за 30 років незалежності, так, знаєте, по-простому поділити на 30, то ми отримуємо майже півмільйона кожного року. Але чомусь ця статистика, що щодо зловживань над дітьми ніде не сумується, і тому ми не бачимо справді повної страшної картини, яка є насправді.